Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі One Hobby School. З вами я, Альона Грінчук, і сьогодні ми будемо малювати таку чудову фіолетову красу. Це бузок, такий ліловий, бузковий, красивий колір, всього за допомогою 4 фарб. Ось я підібрала фотографію, зробила дуже красивої 5-пелюсткової квітки бузку, адже ми, коли дивимось на бузок, завжди наші очі шукають щось таке, або 3, або 5 пелюсток. От у мене завжди так. І тому я вирішила, що це буде ось така красива квітка. Проте я хочу зробити це в стилі такої листівки. Це буде така класна заливка по-вологому з уточненням центральної акцентної квіточки. Тобто все буде текти, все буде таке напівпрозоре, напівтекуче, але з промальовкою центральної квіточки. Це для мене буде щось нове, в принципі, це те, як я працюю за мальовками на природі, можна так сказати, але це буде ось такою ботанічно-живописно. Ось от така гілочка у мене красива є, ось цієї фото ми будемо малювати. Ви можете або побудову робити разом зі мною, або вже використати готовий ескіз, але щодо матеріалів, вам потрібно буде олівець, всякий там ластик клячу, і, звісно, це має бути бавовняний папір, я малюватиму на бавовняному папері, Сандерс, середнє зерно, щільністю 300 грам, мені потрібен буде такий листочок, щоб показувати, який колір я буду брати, потім пензлики, великий для змочування всього листа. Це в мене імітація білки, дуже м'якенькі. А також для основної роботи я буду використовувати пензлики Da Vinci. Тут у мене натуральний ворс, можна використати Da Vinci Casaneo звичайного синтетичного ворсу. Один більший, один менший. Я буду дивитись, наскільки мені буде зручно використовувати це в роботі. І Рембрандт колонок, двієчка для деталізації. Ну і плоский пензлик, якщо мені потрібно буде щось протерти, витерти, я буду використовувати. Звісно, це серветка, водичка, фарби. У мене на палітрі, зараз я розкажу, які саме. Всього 4, 2 фіолетових, рожевий і синій. Почнемо з рожевого. Це мій улюблений хінокридон рожевий Red Violet на PR 202. Ось він у мене тут видавлений. Це буде ось красиві кольори, де ми бачимо відносно фіолетовий, рожевий буде теплий. Ось цей рожевий у мене тут. Потім основний колір – це хінокридон фіолетовий ПВ-55. Ось тут я їх і видавила поруч, бо це основа моя буде, база. Хінокридон ПВ-55. Також я буду використовувати час від часу теж один з моїх улюблених кольорів. Це Manganese Violet ПВ-16. Він такий гранулюючий відносно оцих двох, проте він дуже гарно підходить під цей бузковий колір. Зараз я покажу, як він виглядає. І, звісно, це індентрен синій для затемнення кольорів. Тобто всього 4, навіть можна обійтись 3 без Manganese Violet. Проте я буду саме ним користуватись. Зараз я вам покажу, як виглядають кольори. І на цьому про матеріали буде все. Ось я візьму цей листочок паперу. Це теж у мене бавовна. Проте тут бавовна в мене гарячого пресу, ну нічого страшного. Так, почну з ПВ-55. Хто зі мною давно вже малює, знає, що це мій улюблений фіолетовий відтінок. Фіолетовий колір. Ой, мало набрала. Зараз ще раз. Ось такий красивий колір. Насичений фіолетовий. В розмитті дає холодний підтон, а в насиченості теплий. Він прямо от бузковий, я б його так назвала. Так? Потім Manganese Violet ПВ-16. Він гранулюючий відтінок, гранулюючий колір, точніше, ПВ-16.
І ось саме він такий трошки приглушений, фіолетовий колір. Він холоднішний відносно цього хінакридону. Проте він теж красивий, випадає в грануляцію. І для текстури пелюсток мені це буде потрібно. Ось ці два такі основні. Рожевий хінакридон. У мене PR 202. Красивий колір рожевого. Ну і, звісно, індантрен синій. Я буду його додавати в хінакридон фіолетовий для того, щоб зробити такий красивий темний відтінок фіолетового для затемнення. Ось зараз покажу. Такий глибокий фіолетовий. Для затемнення ось таких місць. І серединки. Для серединки я буду використовувати жовтий, але це в кінці. Я ось покладу, щоб було перед очима, що я тут використовую. І почнемо нашу роботу спочатку з побудови. Я, як звичайно, навіть ось таку замальовку я буду робити на папері звичайному ксероксному і перенесу на листочок. Для того, щоб мені він був чистий, я буду все робити по-вологому, і мені потрібно, щоб не затертий був папір. Тому готуємо всі матеріали і приступаємо до роботи. Отже, побудова. У мене тут головна акцентна квітка – це п'ятипелюсткова бузка, і я хочу її зобразити на всю свою листівочку. Тобто я межі показую її, це коло, в яку я впишу п'ятикутник. Спочатку я покажу межами такими, це центральна моя квіточка, плюс я показую серединку її. Також у мене тут буде ось в цій розетці бузку у мене ще одна. Ось тут буде така повернута до нами бутончик такий. І ось внизу іще будуть пелюстки цієї розетки. Все інше у мене буде по-вологому. У мене тут просто буде текти фарба. Так? Ну і ось тут можна одну показати таку не акцентну, просто мазками фарб, десь там якась пелюсточка, одна інша. Головне – це центральна. І ось я показую п'ятикутник, тобто ділю на 5 частин, дивлюся, де у мене яка по центральній, уявляю, що це центральна прожилка у пелюстки. Ось відкладаю ці лінії, які потім я стру. Головна така особливість квіток бузку, що в них є товщинка. І от якщо ми їх не покажемо, це не буде справжньою квіткою, так? І ось від центральної прожилочки я починаю будувати пелюстку. Зверніть увагу, що вона розширена до краю і сходиться в центр. Проте вона не в саму серединку заходить, а до якоїсь частинки. І ось цими колом покажу я, докуди у вас сходяться пелюстки, і вони з'єднуються одна з іншою. Тому я ось починаю будувати, розширена вона, і сходиться ось, ще поділю навпіл цей сектор, щоб показати, що тут сходяться мої пелюстки. Сходяться, так, і тут я такою дугою показую. Те ж саме тут. Так, потім почну ось, наприклад, можна з центра, можна з краю, як зручно вам малювати. Спочатку такими замальовую грубими лініями. Ось тут вона прямо ось так розширюється до де. Чому грубими? Потім я буду уточнювати. Через то і потрібно спочатку малювати це на листку паперу, щоб потім переносити все на акварельний папір. Ось побудова може займати багато, тому просто будуємо
як ми бачимо, не витрачаючи багато часу. Так, потім я просто ось тут з'єдную всі пелюсточки. Ось це з'єднання обов'язково потрібно показати. І ось воно йде світлою лінією до центра. Також зверніть увагу в центр пелюсток бузку, в центр квіточок. Вона такою, знаєте, п'ятикутником в даному випадку. Тобто ми малюємо такі начебто зірочки по центральній лінії. Ось. І ми маємо потім заглибити, показати ось цю частинку дуже темною і намалювати серединку з тичиночками. Проте ось ці частинки, зірочки, мають бути по центральній лінії. Також особливу увагу звертайте на товщинку. Товщинку промальовуємо, тим більше в такому великому форматі, як я зробила. Тут приблизно 7 в діаметрі у мене квітка. Обов'язково потрібно показати товщинку, щоб її не замалювати. Ось ця пелюстка прямо завертається, і ми можемо показати це. І теж не забуваємо, тут находить одна на іншу пелюстка, тут ми не бачимо, як вони сходяться, проте обов'язково показуємо товщину. Обов'язково, це я прямо вам. І ось, бачите, що я тут не надто широко намалювала, тому я ось додаю. І ось таким чином я дуже швидко малюю сам бузок. Це якщо ми беремо його п'ятипелюстковий. Далі тут виходить ще одна квіточка. Зверніть, якщо ви звертали увагу, то сам бузок у нас входить в таку колбочку. Потім ось тут іде пелюстка. Одна, виходить інша, ми тут її навіть і не бачимо. Ми просто дивимось, де знаходиться попередня. Це взагалі, бачите, вона не в фокусі, вона така розмита, тому я її і так само і намалюю фарбою. Тут вона загнулась, навіть в не в фокусі видно, що там пелюсточки бузку завертаються. Далі можемо, звісно, показати ось ці там пелюстки, які ми не бачимо, вони там знаходяться далі від нас, десь ось тут. Але я їх не буду промальовувати фарбою акцентно, а тільки покажу натяк. І ось тут можна ще одну показати, таку красиву. Потім ось тут виходить ще пелюсточки, розвернуті до нас тильною стороною пелюсток, і взагалі там не видно її. Десь серединка сховалася. Тобто ось такими начерками, можна сказати, да, ескізними, ми малюємо ці пелюстки, квіточки, але акцент у нас все одно буде на центральній, і вона така, да, діагональна композиція, хоча можна замалювати абсолютно все. Ось переводимо його на акварельний папір і починаємо в фарби. Можна будь-яким методом, світловим планшетом, калькою, копіркою, неважливо, як ви це зробите, а може ви зразу будете малювати на папері, неважливо, тому давайте працювати далі. І так, друзі, я перенесла на акварельний папір свій ескіз. Не забуваємо перевіряти, де лице акварельного паперу. У мене це Sanders, там, де написано правильно, знак читається правильно. Знімаю трішки графіт, щоб мені не видно було його через фарбу. Я просто не дуже люблю, але це все-таки суто суб'єктивно, скажімо так. І можна не знімати, можна знімати. Це таке, я от основну квітку зніму трішки по бокам, і починаю зволожувати папір абсолютно весь, окрім оцієї моєї центральної квітки. Можна було прикріпити його скотчем на планшет, а мені тут незручно було, тому ви можете повністю закріпити, щоб він вам зручно було малювати. Я змочую абсолютно весь, це можна взяти було або флейт,
плоский великий пензлик теж змочити, або взяти ось такий, як я, обережно обходжу контур, не заходжу на пелюстки, навіть якщо зайшли, нічого страшного, потече туди фарба, це ж все-таки в нас така листівка весняно-травнева. Обожнюю малювати бузок. Хто дивився, вже проходив мій міні-уроки. Там я малювала бузок. Одну квітку. А зараз я вирішила зробити ось таку красиву. Гарно зволожуємо з папір. Пам'ятаємо про це. Бачите, він мене вже почав підніматись через те, що він не закріплений, але я просто не люблю, по-перше, закріплювати. По-друге, мені і так комфортно, нічого страшного. Я втираю прямо в папір вологу. Можна навіть з іншої сторони зволожити папір і малювати довше набагато. Так практикують, так малюють, особливо великі роботи. Тому тут же як захочете, я трішки пальцем прибираю. І що я роблю? Я набираю на пензлик. Приберу, щоб мені не заважало витирати. Набираю на пензлик спочатку рожевий хінокридон додаю, потім буду набирати фіолетовий хінокридон і міксувати все це. Я буду ось починати зверху вниз, де я бачу рожевий колір, де я бачу фіолетовий. Спочатку пройдуся всюди рожевим. Такі роблю, знаєте, рожеві плями, адже воно там все має текти, розтікатись. Внизу в нас теж рожеве, проте воно вже буде там більш темніше, але я покажу, ось бачите, просто такими мазками грубими. Тут ми даємо пензлику і воді, фарбі текти. Я от люблю іноді в такій техніці помалювати швидко. Так, я набираю хінокридон фіолетовий тепер і уточнюю, особливо прохожусь, знімаю трішки об серветку, прохожусь в темних місцях. Навіть бачите, його забагато. Можна просто його забрати. Додати трішечки далі, вдалині. У нас все, що від нас відходить, воно робиться більш розмитим, прозорим. Бачу, ось тут краї фіолетові, ось тут прямо. Бачите, коли підсохне, він буде не такий яскравий. Можна додати ПВ-16 Manganese Violet. Він дасть цю грануляцію, красивий відтінок. Так, потім сюди трішечки додаю, тут і рожевий, і фіолетовий, ось тут у нас взагалі такий темний, насичений, можна його взяти. Більше не забуваємо, що бавовна поглинає фарбу, і вона вже буде не така яскрава. Втираю об серветку, трішечки забираю фарбу. І додаю в тінь. Можна оцю суміш з синім індантреном додати. Обережно обходити край. Ось тут теж. Папір уже трішки підсох, але його потім ще можна додавати туди. Але я додам ось зараз, де я бачу тіньову частинку. Да? Прям набираю фарбу. І додаю в тінь. Тут в мене хінокридон більш рожевий з фіолетовим. І я додам, покажу ці пелюсточки в
тіні, але вони там такі розмиті. Далі тут іде такий більш фіолетовий. Ось. Тобто я набираю і міксую тут, де я бачу ці кольори. Ось тут забула додати, так. Поки воно все вологе, все тече, потрібно встигнути додати цих фарб, якісь там пелюстки на фоні. Можна потім оці буде трішечки промалювати, як підсохне, але тим не менш, ось так, хай воно там все тече. Так, тут у нас рожевий, додаємо трішечки сюди, сюди, створюємо тінь. Так, далі, папір уже трішки тут підсох, але я ще можу з ним працювати. Підкреслюю центральну квітку, на перше місце її вивожу. Ось, так, тепер тут пелюсточки у мене є, вони заходять в тінь. Тут пелюстки. Коли малюємо темною фарбою, можна лишати олівець, так, щоб його було видно, щоб ви бачили, де ви там, де що нанесли фарбу. Куди наносити фарбу. Я лишаю світлі ділянки, білі, біло-рожеві, так, щоб видно було, що це у мене бузок. Ось бачите, як гарно фарба розтеклася, її можна трішечки підняти, додати трішечки рожевого, фіолетового, ось сюди в тінь. Мені подобається цей фіолетовий, що він в кінці, як висихає, трішки жухне. Так, серединка, ту, що я казала, що вона бузка відрізняється від іншого, ще такою розеточкою, вона йде по центру. Тут можна ще більше утемнити. Так, дивіться, як уже гарно. Далі. Спускаємось вниз, тут теж ось є такі квіти, їх можна цією всю фарбою, що в мене тут на палітрі, що в мене тут вже зробили, можна додати кольору. Звісно, тут іще ось темнота є. Я ось по-сухому вже тут працюю, але нічого. Хай собі так будуть натяки на якісь квіти там. І все. Будемо працювати з центральною квіткою. Тут можна ще трішки затемнити під оцією пелюсточкою. Так само ось тут. Я самим хінокридоном фіолетовим зараз працюю. Він от саме такий красивий бузковий відтінок має. І ось тут. Да-дам. Так, і тепер трішки рожевого хінокридону з фіолетовим. І ось тут хочу додати цю пелюстку, позначити трішки от сюди. І ось тут. Прямо рожевий він такий колір. Потім, як підсохне, можна, якщо захочете, прямо так от показати, відділити кольори. Так, і ось тут теж я вийду на передній план, оці пелюсточки додам,
їм більш насиченості зараз. Ось тут підсохла, бачите, фарба вже обвібралася. Я додаю ще хінакридону по-сухому. Ну, як по-сухому, папір ще достатньо вологий, але він, фарба вже лягає наче суха. Ось тут теж тепер можна пропрацювати, але не надто багато води брати на пензлик. Я пропрацюю ці пелюсточки, ось, які на дальньому плані в перспективі, і вони вже більш розмиті рожевим таким хінокридоном. Помітьте, ботаніка може бути різносторонньою, так? І ось така легка в замальовках. І дуже кропітка, як на виставкові або замовлення, кольори. Я, звісно, признаюсь, не дуже люблю працювати по вологому. У мене не завжди це виходить так, як би мені хотілося, так, як я бачу в різних художниках, різні жанри. Але, тим не менш, так, по краю пройду, щоб в мене тут було красиві краї. І можна додати прямо тону деякими пелюстками. Десь там пелюсточка. Тобто тут уже, знаєте, працює ваша фантазія. І що класно, у кожного ця робота, коли ви будете малювати, буде своя, унікальна, не схожа на іншу. Бо тут ви не просто перемалюєте те, що я намалювала, а ви створите свою унікальну картину з додаванням своїх унікальних мазків, скажімо так. Бачите, як от тут підсохло, і тут можна зараз додати якихось рожево-фіолетових мазків. Я додаю і розтушовую. Десь там у мене бутончики самих квіточок. Уявляю, що в мене там бутон пішли. Тобто розетка туди пішла, так? Заглиблюю тут пелюстку трішки. Заглиблюю ось тут. Об'єм показую і відділяю. Тут нічого не хочеться прямо чіпати. Тут все так красиво підсохне. І я просто легкими мазками відділю ці пелюстки одна від іншої. Зараз можна трішечки додати сюди кольору. Бо тут воно рожевого такого під пелюсткою. По-перше, затемнити. Те ж саме і ось тут зробити. Ось. І от прямо обводку таку невеличку зробити. І по центру додаю кольору так само ось тут у мене. І додаю рожевий ще трішечки, щоб його заглибити. Насправді дуже просто. Проте головне звільнити руку і малювати вільними мазками. Ось. Це я ще просто затемнюю місця, адже мені хочеться вивести на передній план деякі квіточки. Так, набираю індантрен, додаю трішки фіолетового. І ось додаю глибини. Можливо, я потім іще додам, коли центральну намалюю. Проте зараз бачу, що мені не вистачає трішечки. Ось тут. Просто таким, начебто, напівсухим пензликом.
Головне зупинитись вчасно і там, де потекла фарба, не починати його розтушовувати, так? Так. Якось туди, там взагалі незрозуміло, як у нас там йдуть гілля. І починаємо, переходимо на центральну квітку. Центрально буду працювати взагалі по окремо кожну пелюстку, але перед цим я хочу трішки протерти, ось для чого мені цей пензлик, я протираю край там, де я зайшла заливкою, мені потрібно протерти, цього можна не робити, або робити. Тут уже як вам захочеться. Тобто там, де я зайшла на ці товщинки. Ось. Вони мені потім в процесі роботи просто будуть заважати, відволікати мене, скажімо так. Звісно, фарбу до білого паперу неможливо витерти майже ніяку. Тобто, навіть якщо ви використовуєте і не в'їдливо, тим не менш, вона все одно трішки в'їдається в папір. Хінокридони вони теж в'їдаються. Ось. Почну, наприклад, давайте з цієї. Мені вже не потрібний великий пензлик, я буду працювати все одним. Так. Зволожую. Не доходжу до краю. 1 мм, 2 для того, щоб лишити товщину білою. І до центру. Буду працювати по одній пелюсточці. Так, набираю. Бачу, що ця пелюстка рожева в центрі, вона фіолетова, набираю хінокридон рожевий. По бокам ось так я наношу рожевий. Даю, щоб фарба текла. Потім набираю свій манганайз фіолетовий. Марганцевий фіолетовий, якщо перевести так. Кладу його в центр. В кого його немає, можна змішати два кольори просто. У нас в центрі найтемніша частинка. Багато води було на пензлику. І до краю, до центру дотягую. Зверніть увагу, що ось ці, там де з'єднуються пелюстки, вони в нас найсвітліші місця. Так, поєдную от самим кінчиком рожевий з фіолетовим. Рожевий трішки підтягую місцями. Набираю фіолетовий хінокридон і додаю по центру мазків. Ось такими рухами. Почекаю, що висохне, і потім додам по сухому фактуру самого бузку. Ось. Уточню, де мені буде потрібно. Перехожу надалі. Беремо дуже середньої інтенсивності колір для того, щоб коли підсохне фарба, ви бачили. І так, я набираю Дантрен з фіолетовим для того, щоб тут показати глибину, щоб вона трошки розійшлась, фарба по вологому. Так. Ось. Тут можна отак от витягнути синій. Набираю рожевий хінокридон.
Додаю в край пелюстки. Замітьте, не заходжу на вивернуту товщинку, частинку. Далі можна більш інтенсивніше взяти. Набираю марганцевого, фіолетового. До центра в нас він світлішає. Не замальовую ось тут, прямо видно світлу частинку. І до розеточки. Ось так сюди я його трішечки затемню. Дуже трішечки. Так. І знову ж таки фіолетовим хінакридоном я покажу місця затемнені. Коли підсохне, я ще уточню все. Тобто це не останній, не кінцевий результат. Так, ось тут ми проводимо темну лінію. Пішла вона далі. Зволожую. Але зволожую так, щоб мене просто я встигла фарбою намалювати. Не треба надто сильно його зволожувати. Набираю рожевий хінакридон. От тут в центрі так він дуже такий яскравий. А з цієї сторони він більш фіолетовий. Ось цей колір. І змішую. Оця частинка взагалі дуже світла, так? Ось тут набираю синій, фіолетовий. Малюю серединку і намалюю всі розеточки одразу. Зірочки, я б так назвала, так? Ну, туди продовжується так красиво. І фіолетовий хінакридон. В центр покладу його. І трішечки ось тут коло краю. Занадто багато поклала, нічого. Ще середнє зерно дозволяє оцю фактуру зобразити, яка у буска. Наберу трішечки рожевого і додам ось сюди відтінка, щоб це папір не надто такий був світлий, білий. Так, потім зволожую нижню. Набираю рожевий хінакридон. По центру він є. Блідий по краям. Набираю марганцевий. Додаю там, де я бачу по центру ось. Прямо тут так темно. Тут він більш холодніший відносно рожевого, фіолетовий. Не забуваю, що там у мене світла частинка. І лишаю висихати, і потім я проведу уточнюючі місця. Так, зволожую останню пелюстку. Не заходжу на темне, що я намалювала, щоб фарба не поплила сюди. Так, і додаю рожевий по краям. Наскільки класний і комфортний пензлик в роботі з такими заливками, коли все тече. Так, набираю марганцевий і от прям по центру тут. Зверніть увагу, що в цих двох пелюстках ми маємо найтемнішу центральну частинку, ну, окрім серединки, звісно. Так. І самим кінчиком я розтушовую цю серединку, щоб сюди її провести по центру. Ось,
чекаю, поки повністю висохне папір, і додам якихось уточнюючих деталей, текстури по висохшому повністю паперу. І буде ось така красива листівочка, картина. Так, тут можна ось додати цю розетку. Ось так сюди. Поки, в принципі, поки підсохне, я пропрацюю ось тут деякі пелюстки, ті, що в мене на дальньому плані. Так, набираю фіолетовий, трішки рожевого. І додам ще ось сюди на цих пелюстках і розтушовую. Додам фіолетового в край із синім навіть, щоб підкреслити. Проте оце прямо так от розтушовую. Десь там у мене ще була рожева пелюсточка. Забрала. Те ж саме зроблю за цією. Додам темного синю. Трішки розтушую. І вже я їх начебто на передній план винесла. Додам ось туди. Десь там в мене пелюстка оди цієї. Якось тут. Так. Можна було цього не робити, можна лишити як є, але я захотіла просто додати. Так, і підкреслюю ось тут. По-перше, чіткою лінією. Була вода. І розтушовую це, що я нанесла. Так. І рожеве можна трішечки ще сюди таких мазків додати. І ось тут я взагалі її не промалювала. Додаю рожевий. І розтягую. Сюди в кінець можна додати фіолетовий, щоб він ось там вона в тіні заходить, звісно. І ось тут показую її фактуру, її об'єм. Так, і ось тут підкреслимо знову ж таки, заглибимо. Додаю ще рожевого. І розтушовую. Також тут. Додаю темноти. Ось. Чи хочеться уточнювати? Звісно, хочеться. Проте ми маємо пам'ятати, що це не казати собі, що це не на виставку картина, і дати собі вільні рухи. Ось. І тепер мені лишилось, звісно, закінчити. У мене це вже підсохло, я почну з неї. Я буду набирати мій хінокридон фіолетовий. І от проведу під
під завернутим під товщинками, провожу і розтушовую. Я казала на початку, що буду місцями використовувати тоненький пензлик. В принципі, в мене на цьому пензлику дуже тонесенький кінчик. Мені і не потрібно. Я набираю хінокридон для того, щоб ще показати. Отаким, бачите, в мене майже сухий пензлик. І я рухами оцими показую ось цю текстуру. Спочатку рожевим, а потім ось фіолетовим. Тобто я зверху вниз, майже сухим пензликом, от роблю ось цю таку текстуру красиву. І знизу мені теж ось цю частинку хочеться показати. Теж майже сухеньким ось так пензликом. Перехожу на ось цю. Те ж саме, бо мені хочеться підкреслити ось цю частинку світлу таку. І отак сюди і сюди провести. Надто багато я зробила, ну нічого, ось я розтушую. Те ж саме, набираю рожевий і сухим пензликом додаю текстури, особливо в центр. І провожу лінію. Одразу стало красивіше. Так, майже підсохло, можна теж саме. Я наберу більше рожевого на пензлик. Тут уже не зверху вниз, а по бокам. Або переверніть роботу до себе. І додайте ось цієї фактури. Підкреслити, по-перше, те, що в мене тут замалювалась товщина. Ось так. І можна ось тут просто додати кольору попередньо під низом цій пелюсточки, щоб затемнити і винести на передній план ось цю. Так, і що ще тут? Ось тут заглибити. Ось так, бачите? Далі тут розеточка ось сюди переходить. Пішла. Набираю знову ж таки рожевий. Бачите, майже сухим працюю для того, щоб цю фактуру на пелюстках показати. Тут сильніше видно було, тут сильніше підсох папір уже, але я місцями його ще згладжую. А тут додаю ще більше, бо тут в нас він найтемніша частинка така. Так, і провожу лінію, щоб показати, що завертається у мене тут. Там є товщина. Цю товщину ми теж саме ось тут показуємо. Тим самим заглиблюємо пелюстки, які на дальньому плані. Так. І лишилася ще одна, бо тут можна до нескінченності все це робити. Набираю рожевий. І теж отак от, начебто, по тому, як росте пелюстка, так, додаю. Не забуваю по центру більш темніше зробити. Трішки хочеться рожевого. Ось тут, ось тут. Зробити ось цей заворот. Те ж саме ось тут так. Ось зразу така у нас
чітка квітка. І що ми тут ще ось тут зробимо? Ось таким чином я малюю бузок. Навіть коли я промальовую кожну пелюстку, я все одно це роблю по-сухому, текстурно. Так. Можна іще більше тепер додати в центр синього, заглибити. І тепер мені ще трішечки ось тут такого мазка темного. Можна відійти від роботи, подивитися, що мені не вистачає, і додати. Проте не вимагати від себе ідеальності. Ось. Лишилось додати жовтої серединки. Я набираю жовтий. Жовтий теплий, середній. І додаю трішечки кольору. Місцями воно змішується з фіолетовим і зробить таку серединку красиву. Чи хочеться ще заглиблювати? Звісно, хочеться. Але от зараз мені прям все подобається. Можливо, набрати трішечки синього і, наприклад, додати ось сюди. Потім там додати ось сюди синього з фіолетовим індонтрена, так? Можливо, деякими мазками. Це коли я вже відійшла від роботи і подивилась. Тут, бо коли підсихає фіолетовий, він стає трішечки світлішим. Головне не перетемнити, не перевантажити. Все це, все інше лишити ось таким прозорим. Можна навіть пройтись обережно, уточнюючими лініями, щоб це було нирвана, проте це ж хот-прес, ой, це ж середнє зерно, тут завжди будуть такі рвані лінії. Вони додають якогось все одно магії такої на папері. Ось. Сама казала не уточнювати, а зараз це роблю. Ну, не без цього. Так. Мені подобається, як виглядає взагалі. От, сама. Чи подобаються вам роботи, які ви намалювали? От мені дуже рідко, в основному, да? Але в принципі, от додати, можливо, супу так от сухих, да, мазків деяким. Туди нічого не треба додати. Ось. Така красива, весняна, бузкова картина вийшла, ілюстрація. Я дякую вам за увагу. Малюйте разом з нами. Підписуйтесь на канал OneHobby. Тут завжди дуже багато цікавих відео, не тільки уроків. Взагалі дуже все цікаво. Тому підписуємося і до зустрічі в наступних відео.